Мобільні групи складаються з працівників патрульної поліції та представників управління превентивної діяльності. Це колишні даїшники. Таку спільну роботу вони розпочали 7 листопада та працюватимуть до кінця місяця. Правоохоронці кажуть, в день перевіряють більше 20 автівок та щодня працюють на новому маршруті. Працюємо по місту, виявляємо грубі нарушення правил дорожнього рухання. При грубому нарушенні складається адміністративний матеріал. При нарушенні перевіряється водійське удостовірення, свідчення про реєстрацію транспортного средства, страховий полюс обов'язково. І звіряються номера, узли, номера і агрегати транспортного средства. Спеціальні мобільні групи працюють щодня по 12 годин – з 7 ранку до 7 години вечора. В екіпажі 3 людини. У їхньому арсеналі – автівка, рація та чорно-білий смугастий жезл. Колишні даїшники, а наразі представники відділу управління превентивної діяльності, патрулюють місто на старих автівках та у міліцейській формі. Правоохоронці кажуть, атрибутику та транспорт не змінили через брак фінансування. Та запевняють, усі поліціянти пройшли обов'язкову переатестацію. Це не наряди Державтоінспекції. Державтоінспекції вже не існує. Постановою Кабміну вона ліквідована, і правонаступником її, скажімо так, є управління превентивної діяльності. І підрозділ називається відділ безпеки дорожнього руху. Відповідає за ріст аварійності, за розшук автомототранспорту. Практику спільного патрулювання вели по всій країні. Наразі в Дніпрі працює 8 мобільних груп. Самі ж правоохоронці кажуть, таку роботу вважають корисною. Для обміну опитів, тобто старої поліції, тобто переходить в нову поліцію. По завершенню експерименту в обласному центрі подібні групи планують сформувати і в інших містах області. Перший на черзі – Кривий Ріг. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини 51-го.